Авіашоу в Дубаї 2023. В Дружніх для РФ Об'єднаних Арабських Еміратах росіяни виставили на показ зразки свого, як виявилось, нікому не потрібного літаючого мотлоху. Точніше, не літаючого та не існуючого. Як кажуть пропагандисти, новітнього винищувача п'ятого покоління Су-75 Чекмейт. Ймовірно, це пов'язано з війною в Україні, кажуть польські оглядачі. За їхніми словами, це лише зразок, а не вже готовий винищувач. Тобто, таким чином Москва залучає іноземних замовників класти гроші в їхнє виготовлення, але невідомо, чи взагалі воно відбуватиметься. До того ж, авіатехніка росіян зазнає невдач в Україні, підкреслили оглядачі. Ставить під сумнів те, що Росія знайде замовників цих винищувачів, які готові будуть вкластися в їхнє виробництво. Російська авіаційна техніка зазнає поразки в Україні та не змогла розвинути панування в повітрі попри значну чисельну перевагу. Вкладатися в російський металобрухт вже відмовились Єгипет, Індонезія та Індія. Їх цікавить американська та британська техніка. Українські ж військові експерти запевняють, цей проект росіян – чергова афера Кремля та своєрідний підхід до викачування грошей. Немає ні самого літака Су-75 Checkmate, ні двигуна до нього. Але він вже перевершує американські винищувачі п'ятого покоління. Ба більше, серійне виробництво взагалі не налагоджене. Як його виготовити в умовах санкцій? Та й без того авіаційна промисловість дає збої. Навіть останні любителі «руского міра» розуміють, чим це пахне. Валерій Романенко, військовий експерт. Також Москва стурбована майбутнім наданням американських бомбардувальників F-16 Києву. Британські розвідники кажуть, у зв'язку із цим окупанти планують використовувати літаки А-50 Mainstay D, які виявлятимуть цілі над Україною. Про те, що росіянам було складно вражати майбутні американські винищувачі в українському небі, та щоб вони не поступалися російським, їх потрібно модернізувати, кажуть у повітряних силах. Нам потрібно модернізувати їх, щоб вони не уступали за тактико-технічними характеристиками російським сушкам. І в кінцевому варіанті Україні потрібно повністю замінити парк радянських літаків на єдиний тип, а можливо два типи, можливо Гріпен доєднається до F-16, і таким чином мати вже потужну західну техніку у кількості близько 150 літальних апаратів, які здатні забезпечити нам захист повітряного простору наших повітряних кордонів і реагувати на виклики ззовні. От це в ідеалі, коли ми вже повністю радянську техніку, яка і так вже наладан дише, так, її потрібно замінити на позах. Перші F-16 Україна може отримати в лютому наступного року, заявили в Центральному розвідувальному управлінні.